Ну, зробили ми це дуже успішно, закрили обот на десь більше ніж 200 мільйонів, хоча у нас команда була всього з трьох чоловік. Ну, і коли людей зростає рівень життя, вони починають якось думати більше не тільки про себе, свою сім'ю, а ще й про, знову ж таки, про навколишнє середовище, про клімат, про політику, про інші, багато інших речей. Тут величезна найбільша екосистема, IT-венчурна екосистема в Європі. Привіт, Богдане. Привіт. Я радий тебе бачити. Дякую, що ти знайшов час. Дякую за запрошення. Люди в такого формату, які є в нашому фільмі, які відображають іншу сторону стартаперської культури, та ти відображаєш венчурну, дуже важливо нам дізнатися, як ти взагалі попав в цю інфраструктуру, що тебе спонукало тут бути і що тебе мотивує сьогодні? Звичайно. Ну, я розпочав свою кар'єру в інвестиційному банкінгу в компанії Dragon Capital, де ми займалися, мабуть, найбільшими угодами з злуття та поглинання в Україні, випускали євробонди, ну, займалися реструктуризацією компаній, ну, тобто такими речами. Там, під час роботи мені там у мене з'явилося бажання, так сказати, перейти на сторону тех. Тобто ми в Dragon Capital займалися в основному тільки традиційними секторами. Інвестмент-банкінгом, так люблять казати. Так, так, так. Займалися тільки традиційними секторами. Наприклад, я там займався продажею відомої компанії, як Ergopack, грецькому холдингу Sarantis, та, ну, там багато таких подібних речей. Але було бажання перейти до тех, і я перейшов до компанії Avengers. Там перший, мабуть, перший венчурний фонд в Україні. А на момент мого переходу у команди було бажання так, запустити власний інвестбанківський напрям з фокусом на IT в регіоні. Ну, зробили ми це дуже успішно, закрили обот на десь більше ніж 200 мільйонів, хоча у нас команда була всього з трьох чоловік. Тобто український венчур, фонд 200 мільйонів, ви закрили угод на 200 мільйонів, так я розумію? Так, угоди, ну як банкіри. Тобто ми виступали як радники компанії під час залучення раундів чи під час M&A. Тобто, наприклад, одна з наших угод – це Кейшо, ми залучали великий раунд, залучили від Valuation Capital, ну і Horizon Capital, до якого я приєднаюсь в майбутньому. Тобто частина твого експіріенса – це якраз вміння підготовувати проєктів, так, і вміти правильно спілкуватися з топ-фондами. Ну, так, частина моєї експертизи – це розуміння того, що бажають бачити інвестора для того, щоб надати кошти чи під час M&A, чи під час раунду фінансування на різних стадіях розвитку компанії. Займалися дуже багато фандрейзингом, були радниками таких компаній, як, наприклад, 3DLook, Scalar, ну, Крейше вже згадав, там продавали DAX, ми були радниками на угоді, коли ми продали DAX Grid Dynamics, ну і багато інших цікавих речей. Але я хотів рухатись далі, тобто перейти зі статусу радника до статусу інвестора. Mm-hmm. І ну, на той момент Avengers вже був більше радником, ніж інвестором. Тобто ми закривали якісь угоди як інвестора, але це, ну, були якісь там випадкові, як виключили справи. Діл з тої самої венчур, так? І куди цей венчур буде розвиватись? Бо я чую ще одну новину, що зараз Horizon, чи це може U-Venture, так, зібрав зараз якийсь певний пул великого фонду на 200+. Так, якщо можна потім теж про це розказати. Давай ми повернемось, куди ви далі рухаєтесь, як венчур. Задача у нашого венчур фонду дуже проста. Ну, я з нашою командою активно займаюся як нашим гроус-фондом, так і венчурним фондом. Тобто ми, наша команда Horizon в венчурному фонді як інвест-менеджер.
Тобто наш вічний фонд, стратегія дуже проста. Тобто ми шукаємо найбільш перспективні стартапи з нашого регіону по всьому світу. В першу чергу в Україні молодої, але також... Українці, які в інших країнах базуються. Так. Тобто ви такий Global Ukrainian Fund, так? Так, Ukrainian і Moldovan. Там Лео, там майже усі інвестиції зараз в український стартап, тому що наша українська екосистема значно більше. Але ми також зараз активізували роботу в Молдові і вже закрили першу угоду з венчурного фонду там. Mm-hmm. Так, стратегія дуже, дуже проста. І зазвичай ми з венчурного фонду ми заходимо на самі ранні стадії. Це пресід, сід, інколи... Навіть пресід заходить? Так. Цікаво. Частіше за все в сід. Тобто ми... Заходимо після вже там англійського раунду, чи там, після того, як заходять пресід фонди. Які тікети там інвестують, як правило? В середньому зараз десь півмільйона. Півмільйона, о, клас. А який ідеальний портрет от для іменно венчурної історії? Да? Ми про Horizon зрозуміли, це вже так, компанії, які сталі. А от все ж таки ви пресід ти назвав, сід. Да? Це саме такий період, коли ти відбираєш дійсно щось унікальне, або можеш помилитися цим. От так. Як ти характеризуєш, як сам особистість, да, ти багато чого бачив, от ідеального фаундера або ідеальний проєкт, які мають бути метрики в них? Так, цей проєкт, він має, там, можна сказати, атакувати якийсь актуальний ринок, ринок, на якому можна побудувати венчурну історію, можна сказати. Тобто велику компанію, яка принесе венчурну дохідність фонду. Венчурна дохідність на цій стадії – це десь... на пресід-сід стадії це там від десь 20x на вкладений капітал. Тобто іноді ми заходимо в проекти, де немає таких перспектив, але ці проекти мають великий імпакт напрям. Тобто це теж для вас важливо, так? Так. Це дуже важливо для нас. Дуже важливо, щоб ми не тільки, наприклад, створювали робочі місця, але ще там продукт компанії вирішував якусь велику проблему і, в першу чергу, актуальну для України і Молдови. О, тобто, це дуже цікаво. Закриваємо угоду в медтех-проєкті. Мілітарі тех. Як ти бачиш, як венчур, наскільки він може розвиватись в Україні, і куди це може привести? Це дійсно великий потенціал, подехто... у нас в інтерв'ю були Milliard Novation Founder, і він дуже багато вкладає, бо каже, що це, можливо, буде потенційно другий Ізраїль по тек, мілітарі теку в світі. У нас поки що немає експертизи мілітарі тех, мабуть, колись будуть угоди. Зараз немає експертизи, і також потрібно вияснити там, на верхньому рівні, тобто на рівні нашого LP, тобто чи там, можемо ми інвестувати в Military Tech чи ні. Тобто поки що просто немає стратегії. А особисто твоя думка, взагалі ця ніша, як може розвиватися в Україні? Так як для України це, там, мабуть, найбільш актуальна зараз індустрія, то можна сказати, що Україна буде на передовій інновації в цій сфері. Тобто на передовій інновації в дронах, там, тому подібному. Як це, чи можна побудувати успішний стартап в цій сфері? Мабуть, так. Зараз поки що немає там велику кількість success-кейсів, але це пояснюється тим, що, звичайно, що світ вже довгий час там відносно був у такому мирному, спокійному стані. Зараз все змінилося, тому... Ми говоримо глобально навіть. Глобально. Тому інновації Military Tech, я думаю, зараз дуже актуальні. Military Tech – потенційний мейнстрім в Україні, а давай поговоримо ще про там поточний мейнстрім, да, і мейнстрім, який був там. Як ти, як особистість, відносишся до Web3 проєктів, Web3 саме, не криптопроєктів, Web3, і AI, який зараз мейнстрім? Можна так сказати, що це не моя і не наша експертиза. Моє відношення, що
там так будуть корисні інновації, якісь успішні проекти. Ну, в цілому, поки імпакту немає такого. Так, так? От, як я вважаю, що ну от був величезний хайп, тобто, ну і він. І зараз також є величезний хайп в AI, але в AI, за AI є там реальний, уже зараз є реально великий велью, тобто за Web3 він ще, ну, в основному теоретичний, на мій погляд. Багато хто погодиться, що AI має більш великі перспективи, ніж Web3, але Web3 також буде приносити якісь інновації. Ну, моє бачення зараз хвиля AI, як колись там була хвиля клауд, до цього mm-hmm. хвиля інтернету. Mm-hmm. Тобто вона завжди починається з якоїсь вибушки, але з неї все ж таки кристалізується щось. Кристалізується, так, велика індустрія. Ти можеш порадити щось нашим глядачам, на що ти зараз теж звертаєш увагу, крім цих мейнстрімів, які ще індустрії ближче там рік, два-три, варто звернути увагу, куди можна ще створювати технології там, так? Які тобі ще індустрії, можливо, імпонують, але ще немає там мейнстріму, так? Я б сказав би, індустрії, де у команди є великий досвід, є бачення, як цю індустрію можна покращити. І я, ну, це там можна бачити як індустрію, та як просто технологію. В усіх сферах, наприклад, можна успішно застосувати AI. Тобто не створювати, займатися створенням якоїсь AI-філос-компанії, а, наприклад, створювати Enterprise Soft для там автоматизації якихось процесів і успішно застосувати AI для, ну, поліпшення ефективності, знову ж таки, цих процесів, таке інше. Успішні проекти можна подати, ну, у всіх сферах, де команда може надати значний велю компаніям чи консюмерам, велю, за який будуть вони готові платити гроші або переходити з інших рішень. Тобто, ну, інновації зараз повсюду. Тобто, і навіть от як Ventures, знову ж таки, у нас інвестуємо в дуже широкий спектр компаній, тобто, тому що от є інновації повсюду. Угу. Повсюду. Тобто. Ви такі широко-глобально опенен, так? Так, так, так. Ну, от з наших угод, наприклад, для того, щоб показати їх різноманіття, це там останні угоди, це New Homes Made, колишній Property Made, Haiku, Quantum Computing, Boom Coding, EdTech, FinTech Farm, FinTech. Тобто фінтех ви інвестуєте, так? Так, фінтех. Знову ж таки, у нас дуже простий фокус. Тобто ми інвестуємо, на наш погляд, ну, ми шукаємо найсильніші проекти, українські молдаванські проекти. Я тут одному нашому глядачу скажу, щоб він звернув увагу своїм фінтех-проекту. Так що звертайте увагу. Давай поговоримо про цю новину. Я недавно в медіа побачив, що Horizon зібрав якийсь фонд 200+. Так. Для підукраїнських, якби, стартапи. Можеш uh-huh. трошки про це розказати? Так, ми зробили другий клоузінг нашого фонду. Ну, клоузінг – це там, коли їх залучаємо додатковий капітал. А фонди теж як стартапи. Так. Ну, тобто це як додатковий капітал в рамках одного раунду. От, ага. Якщо брати аналогію з стартапами. Круто. Яка сума? Усього зараз розмір нашого фонду 300 мільйонів. Ого. Перший клоузінг був у нас в вересні минулого року на 150 мільйонів. І, ну, зараз ми його подвоїли. Круто. Який фокус цього фонду? Так, фокус, от такий принципіальний фокус у нашого венчурного фонду, Growth фонду, він схожий, але різниця в стадіях. Тобто Horizon також інвестує в українські молдаванські компанії, переважно тех. Угу. Але на стадіях зрілості, можна сказати так. Тобто, угу. Коли це вже Пострапляють, да? Коли це вже, ну, такий робочий бізнес на зрозумілому ринку і з, знову ж таки, робочою юніт-економікою. Як я на початку говорив, це, ну, зазвичай компанії від 100 мільйонів ARR чи ревеню mm-hmm. плюс. Інколи буває раніше, інколи, mm-hmm. але зазвичай після 10 мільйонів. А яку ти позицію займаєш в Horizon чи U-Ventures, як, і чим ти займаєшся? Так. І що тебе мотивує тим займатися сьогодні? Так. Ну, я інвестиційний директор в Horizon і венчурний директор в U-Ventures.
в Грайзон, мій основний фокус. Тобто ти та коректна людина, до якої треба звертатись, так? Одна із тих, так. Ну і також від нашої команди я займаюся нашим венчурним фондом, тобто як венчурний директор. І мій фокус в Грайзон – це пошуки, робота над новими угодами, в першу чергу в тех. І також допомога, різноманітна допомога портфельним компаніям, там, чим завгодно, залученням наступних раундів, ну і тому подібне, з екзитом. Ну, круто, круто. І Ventures, ну, більше усіх від команди Horizon займаюся. Ну, моя задача – приносити нові угоди. Тобто і... А що тебе мотивує особисто? Звідки ти черпаєш цю енергію? Мені просто це цікаво. Цікаво спілкуватися з підприємцями. Тобто вони передають свою енергію, заряджають її. Круто. І ти рухаєшся ще далі, так? Так. Ну і я люблю там такий, що можемо сказати, там, не мультитаскінг, але широкий фокус, коли можна займатися різноманітними проєктами одночасно. У нас в інших фільмах там про Кремнієву долину, про Польщу, є люди, юзкейси, де люди були в фонді, управляли фондами, потім пішли в стартаперську історію. А хтось навпаки, був стартапером і вже заснував по два фонди своїх. Та? А іменно не ангелів, а зрівно фонди. В тебе були думки щось самому зробити? Бо в тебе величезний пул цікавих ідей до тебе стікаються, і це просто круто консолідувати, але дещо може деколи від маюковитись тобі. Були такі думки? От цікаво. Ну, мабуть, у кожного на різних етапах такі будинки були. Ну, зараз я повністю фокусуюсь на роботі Horizon Ventures. Знову ж таки, ми залучили найбільший, мабуть, Growth Equity фонд в Центральній-Восточній Європі, Центральній-Східній Європі. Ну, і також... Тобто фокус дуже важливий, да, зіграв теж? Фокус, результат, так, і дисципліна. Тобто там, навіть брати там, наш Growth фонд. Були там, на якомусь етапі думки, що там, почалась війна, що не до фонду, тобто, що там навряд чи вдасться його залучити, але там, за рахунок там, дисципліни команди і цілеспрямованості, все ж таки. Uh-huh. Ну, вдалося зробити такий великий фондрейс, і там не тільки через дисципліну команди і так далі, а ще й в першу чергу за рахунок ЗСУ. Наші інвестора побачили, що Україна все-таки буде вільною, і тому потрібно на неї існувати. Так, і допомагаєте. Це дуже важливо. Ну і друге це перформанс, результати наших портфельних компаній, їх стійкість, тобто не дивлячись на війну, всі наші портфельні компанії, майже всі, мабуть, показують великі темпи зростання, не дивлячись ні на що. Тобто це от основні фактори, мабуть. Як тут представлена венчурна культура в Лондоні, та? І чому тобі ти вибрав Лондон, і що тут, яка тут атмосфера з венчуром? Не можу сказати, що я прям живу в Лондоні. Тобто я зараз перебуваю в Лондоні, до цього в іншій країні, потім поїду в іншу країну. Тобто я зараз такий образ життя, там digital nomad більше. Тут величезна, найбільша екосистема, IT-венчурна екосистема в Європі. Тому можна багато можливостей знайти. Багато можливостей, можна будувати нетворк, зводити друзів, знаходити компанії для інвестицій. Тому так, в плані екосистеми Лондон – це номер один в Європі. Ми позавчора бачились з Джоном, фаундером Stripe, і Stripe зараз відслідковує при продажі goods and service, goods більше, викиди CO2. Ми сьогодні, коли тебе очікували, в місці зустрічі, ми побачили, що в кафе виграли awards тут місцевий, що в каві найменше карбонових викидів. Що ти скажеш про карбонові кредити, і як ця індустрія потенційно може розвиватись, і чи думали ви в майбутньому на це якось там трохи звернути увагу?
Так, ну у нас є одна інвестиція, можна сказати, в дотичні до climate tech індустрії, це DressX, які займаються продажем цифрового одягу. Тобто якраз там дисраплять fast fashion, ага. Тобто якщо тобі потрібен одяг для там деяких фоток, купи просто цифрову версію цього фото, цього одягу. Ну і там багато інших застосувань, окрім цього, але DressX активно цим займається, і вони, наприклад, вимірюють також, скільки вони там допомагають, як вони допомагають дбати природу, таке інше. Так, я думаю, ми були б раді проінвестувати в інші проекти в Climate Tech. Ну, коли ми побачимо якісь класні кейси, перспективні. Да. Ну, ми бачимо ряд проєктів у цій індустрії. Ну, поки що нам здається, що це не венчурні кейси. Угу. Деяким проєктам ми надамо просто там грант, наприклад, не інвестицію, а грант. То якщо ми бачимо, що реально цей проєкт надає велику користь світу, але там по якимось причинам там на ньому складно буде заробити, можливо, ми надамо грант. Ми вже почали роботу над грантами, тобто ми вже зараз про це. Так, окрім венчуру, ми зараз також почали працювати над грантами і надали один. Це, ну, він ще там не оголошений. Ну, поки не оголошуємо. Так. Цікаво. Тобто ви про це також думаєте, ви навіть інвестуєте, це дуже круто. А, ну, таке питання назріває. Що врятує людство? AI чи карбонові кредити? А можливо, щось інше? В цьому подальший розвиток технології, тобто він має властивість середньої та довгострокової перспективи покращувати рівень життя людей. Тобто, звичайно, в короткостроковій перспективі людям доводиться влаштовуватись під нові технології, тренди, але, знову ж таки, у середньому та довгостроковій перспективі рівень життя зростає. Ну, коли у людей зростає рівень життя, вони починають якось думати більше не тільки про себе, свою сім'ю, а ще й про, знову ж таки, про навколишнє середовище, середовище, про клаймат, про політику, про інші, багато інших речей. Поради від тебе починаючим юним стартапам early stage. Я, мабуть, не найкраща людина для цієї поради, тому що я не підприємець, але, ну, що можу сказати, що, ну, підприємцем бути складно, українським підприємцем зараз бути набагато складніше, але, ну, якщо це твоє, тобто, якщо підприємство це твоє, або якщо це від цього дуже сильно залежить, там, фінансове становище твоєї сім'ї, так далі, ну, там, тільки, ну, там, банальні речі можу сказати, що потрібно там рухатись далі і робити те, що в зоні контролю. Ну, і пам'ятати, що про мотивацію, що дисципліна завжди перемагає мотивацію і Стоп. Потрібно просто show up every day. Дякую тобі за те, що ти знайшов час і поділився своїм досвідом. Дякую.